Нацрада реформ є, а самих реформ немає. Те, що влада називає реформами, це не реформи, а це геноцид, це обкрадання українців і позбавлення України майбутнього. Тому що головна мета реформ, яку ставить перед собою влада, це взяти кредити Міжнародного валютного фонду і заради цього землю продати, пенсійний вік підняти, знищити власну промисловість, власне сільськогосподарське виробництво. Оце в їхньому розумінні реформи, щоб їх дяді, тьоті десь по закордонах похлопали по плечу, як маленьких хлопчиків у підгузниках, і дали їм ще чергову пачку памперсів, щоб вони їх носили. То я вважаю, що вони мають працювати не на те, щоб їх хтось там по плечу хлопав по закордонах, а головна оцінка – це від українців. І будь-який результат реформ має переслідувати одну мету – це створення робочих місць, це заробітна плата для українців, це підвищення рівня життя, це захист національного виробника, навіть точніше не захист, а створення умов для розвитку національного виробництва. Тому що коли набирають кредити, а їх немає чим повертати, коли за рахунок кредитів знищують власне виробництво, позбавляючи мільйони українців можливості заробляти, працювати, пересаджують українців як бомжів на голку дотаційну, наркоманську голку цих субсидій по житлово-комунальних послугах, коли 60% людей в Україні мають отримувати субсидії, то це не реформи, це геноцид. І тому треба ту Нацраду розігнати разом із тими реформаторами, які входять до тієї Нацради. Єдині реальні реформи для мене одні. Скільки робочих місць створено, скільки людям підняли зарплати, пенсії, щоб не ходили, не побиралися як бомжі.